що робити, що робити? Вони ж рознесуть півсела. Ай. Як сказано у Святому Писанні, кесарю кесареве. Я в акушерстві не дуже розуміюсь. Тут мається на увазі кожному своє. Дайте їм те, що вони хочуть. Хоче тільки Тамара. Вона одна, а нас багато. А це не демократично, не по-європейськи, розумієте? Ну, давайте так. Я відкрию гурток Божого Слова, а той, хто прийде, з тим я і буду проводити заняття. Так демократично? Більш-менш. Тоді йдіть і повідомте про це людям, нехай розходяться. Або мене розірвуть. Краще вживий, паноче. Ну, а мене вам не шкода. Ні-ні-ні, я не це мав на увазі. Просто ви скажіть про це Тамарі. Вона жінка розумна, хоч і вчителька. Вона все зрозуміє і зробить все своїми руками. Або ротом, ну, голосом. Вчителька. Та ні, Петро, вище треба. Та ще вище. То добре, що ти Катерину обідом не годував. Шлях до серця жінки лежить через шлунок. Ти взагалі мене чуєш? Вона видалила з свого телефону номер хахаля. З телефону видалила, а зулови? А, ти би про це, звичайно, не подумав. Ти правий. Може, львівські пані то не для мене, може, Сніжана то моє. Чекай. А з іншої сторони, зараз в тебе всі козирі в руках. Досить попросити батька, щоб він наклав тимчасове вето на трубу. Я щось не зрозумів. Шлях до серця жінки лежить через шлунок чи через трубу? Тобі вигідно, що в Катерини не буде ніяких ванних зручностей. Буде привід частіше приходити. Там, де ви, потроху і переїде до тебе. Якщо не вб'є. З такими кралями просто не буває. Треба то його розбудити в ній жіночий інстинкт. Я їй скажу слова, які вона хоче почути. Що, ті самі слова? Ага. В мене є бойлер. І вона моя. Бачу, Тамаро, що біблійську цитату «Якщо тебе вдарили в праву щоку, підстав ліву», зрозуміли дещо неправильно. А мені здається, що ви взагалі поховали свої щоки і не хочете займатися вашими прямими обов'язками, отче. Ну, я не проти нести слово Боже вашим дітям, але ви чудово знаєте позицію нашого демократа. Я навіть не хочу про нього говорити. І взагалі я вже вирішила це питання. Як тільки Гарбуз стане головою, я очолю комітет з моралі. Чудово. Місяць на ще один вотум недовіри, півроку на перевибори, другий тур. Ви уявляєте, у що перетвориться наше село за цей час? Господи, не доведи. А я вже про все домовився. Є тільки одна невеличка проблема. Яка? Бажаючих почути Слово Боже багато, але всі вони, так би мовити, не зовсім молодь. Ну, то я організую молодь, адже я вчителька. Добре, але без ваших обов'язково примусових. У нас демократія, і я Іванові дав слово. Ну що ви, наші діти дуже люблять ці заняття. Тоді закінчуйте ці хороводи, нехай народ розходиться і працює. А народу набігло. Ай-яй-яй. Здрасте. А ми якраз вас іщем, пан голова. Якщо вам вже встигли про мене якусь гадость наговорити, це неправда. Ні, нам треба водопровід прокласти, а ви в цьому питанні головний. От дурне. Ти думаєш, як в людей є шланг, то вона вже сантехнік, правда? На, будеш сантехніком. Ні, дякую. Іди до Йосифа. Ні, діло в тому, що наш участок, він типа... Муніципальний, Коля. Вот, да. І для того, щоб трубу проложити, потрібне розрішення. Ну, а ваш син сказав, що ви как бы можете нам в этом помочь, ну, без волокіти там, ну, як для своїх. Другенькі, для мене що для своїх, що для чужих, процедура одна. Правда, Шурку? Ну, а я. То треба винести на раду громади, як громада скаже ні, то все, шлюз. Ну, як скаже та, проголосую. Буде вам труба, буде вам шланг, буде вам бойлер. І коли це питання зможе винести на голосування? Дорогенька моя, у мене мітинг. А ви хочете, щоб я вам трубу проклав? Треба прочекати трошки. А трошки то скільки? Ну, скільки? То ж так скоро не робить. То знаєте, ну то в середу, ні, Іван? Ну, а може в жовтні?
Ну, треба ж там довідки зібрати, документи підготувати. Це так просто не робить. Знаєте, а я недавно відкрив собі талант фокусника, представляєте? Ну, ви ж свої деньги случайно оставили в могилі моєго деда, правильно? А хочете, я з допомогою магії вам їх верну? Сколько там було? Опа! Ти чув, Шурко? Ах ти ж марка! Як тобі не соромно? Ти мені хабаря пропонував. Та це компенсація. Та як же тобі не соромно? У тебе ж мама адвокат. Шурко, а ну клич Петра. А то в секунд. Здающего взятки гладкие. Взятки, да? Я тобі дам взятки. Могли бы заработать пару копеек. Да, вибачте, в нього нерви. Проблеми з нервами, слова путає. Очень больной человек. Він має на увазі, що всю частину з грошима, там, бензин, поїхати в район, пачку паперу, він бере на себе. Я зрозумів, що він мав на увазі. Так от, не бачите вам водопроводу, як гарбузу перевиборів. Розуміли? До побачення. До відзення. Все, пішли, ході самі. Типу, щось по всьому. Ні, просто інтересно, що... Ти поглянь. А ну. А я щось не зрозумів, куди ти ось. А чого ти? Я ж тобі печеньку зекономила. То не встигли півні тричі прокукурікати, як мене вже вдруге зрадили. Ну, ми ж перемогли. Та ні, то ти перемогла. Спасибі тобі. Все, далі я сам. Мироне, ну бачите? Мироне. Так час тягнеться. Я б хотіла отак, щоб раз, і я її здіймую у Тернопіль. Я коли за Йосипом сумую, коли він на заробітках, так от закриваю очі і уявляю його. О, дуже добре, що ви обидві тут. Я прийшла сказати вам дуже хорошу новину. Що, я вже в Тернополі? Ні, новина значно краща. Саме завтра відкривається клуб Божого Слова. І що? І я вас записала. Заперечення є, заперечень немає. Дуже добре, сідайте 5. Мам, ну ти чого? Ми вже давно школу закінчили. Які заняття? А я закінчила пединститут. І я тебе паралельно виховувала. Тому що духовні заняття – це запорука високої моралі. Що ти взагалі за клуб суперкниг? Хто туди ходити? Ті, хто спозорився тоді п'яним в барі. Така... А це все Дімина провина і тієї львівської аномалії. Вона йому мозок запудрила, от хай і ходить у ваш клуб. Може, хоч щось святе в неї з'явиться. Тоді, знаєте, туди підуть всі. І аномальні, і нормальні, і Дмитро, і Йосип, і особливо ти, Сніжана. А яке взагалі ви право маєте мене кудись насильно записувати? Дуже слушне запитання. Ти його запиши, а завтра задаси оцю Любомиру. Мам, знаєш, що... Якщо ви не прийдете, я віддам свій голос, і цю цирюльню закриють. Це чоловічий запах, мам. Я знаю. Я всіх вас чекаю. Тебе також, Катерино. А на докторську петиція діє? І на докторську, і на кандидатську, і на фельдшерську. Ой, дожилися! Тож треба було народ так обікрасти, щоб до такого докотитися. Отут, о. Ага. Я раніше чорну ікру кілограмами продавав, а тепер на кубасу. Мушу якісь акції придумувати. А. От тому я й проводжу продовольчу реформу, щоб всі ви могли побачити, що продукти в наш час – то необхідність, а не розкіш. А уявляєте, як би ми зажили, і якби не було того злодія при владі. Тримайте. Дякую. А лопата як сині, то я би дві взяв. Та й на що тобі дві? Що, скарб будеш шукати? Це марна втрата. Старий Юхим вже ці скарби вирив. Ну, підписуй петицію, буде тобі дві лопати по ціні однієї. Та де тебе от того?
О, а горілка теж по акції. Та для тебе кожен день акція. Тільки раніше ти в зошиті для боржників підписуєш, а тепер петиції. Ага. Пиши тут, бо. Розбірливо пиши, красиво. Ага. А можна я на місяць вперед підпишусь, а? Краще дружків своїх приведи. Буде вам на місяць вперед. Тримай. Ми маємо випити ще по 5 дека. Ми на то заслужили, сьогодні ми зробили велике діло. І не одне. І не одне. Мандат спас. Раз. Повстання погасив два. І гарбуза за ремінь запхали три. Я навіть сказав 3,14. Число пі. Та. Тепер гарбузове повне пі. Твоє здоров'я. Твоє. А цей водопровод я так чи інакше не міг би там провести денник, тому що це ж територія пилорами. А це вже вирішується на районному рівні, так що? Ну подивися, вони понаїжджали сюди. Куди? До нас за мільйонами. Та хай йду десь там і заробляють. О, у мене є тост. Ми прямуємо у ЄС до відзення. Кіс май... От холєра, забув, як дупа по-європейськи. Ну давай. Надо меня трогать. Чекайте, я знаю, куда я иду. Ну ты подивись. Значит так, алкобратья правители, как отца моего из могилы выкапывать, так вы мастера. А как его внукам воду в дом провести, так какие-то проблемы. Це чай с приездом. Я, як був на заробітках в Англії, то був чемпіоном району по снукеру. Ууу! З першого разу! Моя мала. Хто тренер? Ти так, тренер? Хлопці, пригощайтесь. А що тут є? Сьогодні ж ніби не 1 вересня, і школу ми вже давно закінчили. А де наше пиво? Дуже гарне питання. Ти його запиши і поставиш пануцю на заняттях. Дуже смішно. Тобі треба на курси гумористів-пародистів. Так, у нас завтра це перше заняття. Слово Боже, ви що збираєтесь п'яними йти? Ну. Та ні, звичайно. Ми туди взагалі не підемо. Дівчатка, так ви підіть самі, перші, і там, роздивіться, що, до чого, куди, а потім ми у вас конспекти перепишемо. Чекайте, ви що, взагалі не підете? Так, в мене завтра екскурсія у заповідник для тих, для дітей з біологічним нахилом. О, точно! А без міліцейського супроводу ніяк не можна, там ж... А я теж не можу, мені там треба це, як його, ну з ними на тракторі треба поїхати, показати дітям, як то воно називається, а? Це називається брехня, хлопці. І сільсовет у вас отсужу, і дом отсужу, по міру пойдете. Я ясно излагаю, да? От так. А, ну, шановненька, а що це ви хочете у нас хату одібрати, а? А де ж ми будемо жити? І синочок наш Дмитрик, а? В лісу. Он же у вас лісник, якщо я не ошибаюсь. А хто ми така, щоб за так командувати? Тетяночка, це Одарка, вона з города, адвокат. Це вона так виражається. Так нехай у себе в столиці й отжимає, а не тут. А ти що, вже в селі в себе нічого не вирішуєш чи як? Значить, це так. Той, хто винуватий, нехай одвічає і сідає у тюрягу. А хату і дітей моїх не чіпати. І сядеть. І сядеть, якщо мій син ще хоч раз пожалується. Хорошого вечора. Послушай, от якщо б твоєго дитину обіжали, що б ти зробила? Та не дай Бог. От бачиш? Ладно. Слухай, я нічого не розумію. Ти за мене чи проти? Я за справедливість. Треба ж було показати, хто у селі господар. Ну, якось то, оце, на застіл переговорів сісти чи якось. Точно! Ти мій геній. Слухай, знаєш що? Давай ми запросимо цих... Чай, кажеш? О,
Давай запрошуємо цих внуків до нас в гості. Ти напечеш калачів, ми з ними подружимося, і тоді ця адвокатша від нас відчепиться. Очепися. Чи стоп, чекайте. А водопровід? Такий романтичний момент і зіпсував. Грай краще. О, ты там клад ищешь, Залушок? Или собираешь вещи на выселение? Продам дедово барахло, денег заработаю. О, ага. Ну, вообще-то это и мои вещи тоже, так что я в доле. Да? Держи. Фу, блин, убери, там микробов куча. Тихо. Не шевелись. Угу, нашел дурака. Тихо. Ты что делаешь? Что делаешь? Крыса! Фу-фу-фу-фу-фу! Сделай себе что-то! Сделай! Вот она! Вот она! Оля, пожалуйста, убей ее! Я тебя прошу, я тебе 300 баксов заплачу! Да? Да! Давай! Что такое? Здрасте, тетя Даша! Мама, а мы тут крысу ловим. Да? Excuse me? Але ти швидка, як лань. Ледве тебе наздогнав. Спеціально мене сюди заманила. Ну чого ти? Між іншим, мою пасту одобрила Асоціація стоматологів України. Нам треба поговорити. Знов? Ми що, тепер кожен день будемо говорити, а? Може, є справи поважливіше. А ти чув, що жінки люблять вухами? Добре. Давай поговоримо. Ти бачила, як вчора наші рубалися в Лізі Чемпіонів? Скажи, ти зі мною тільки через секс? Взагалі про таке подумати, а? Якщо хочеш, то я взагалі сексом можу не займатися. Ніколи! Крім сьогодні. Ну, ти добре. І не будемо. Що, взагалі не будемо? А, зрозумів, в тебе болить голова. Так в мене є одна таблеточка. Доки ти не сходиш на заняття клубу «Слова Божого», вона буде боліти з кожним днем все сильніше і сильніше. І сильніше. А можна хоча б цілуватися? Ну, щоб було за що перед святим отцем сповідатися? Ні. Добре. Схожу я на ті заняття. От і добре. Тепер можемо поговорити. Як ти думаєш, Діма з Петром теж підуть на заняття? Йося. Але тільки цілуватись. Мат, да ти не переживай. Все під контролем. Ты просто не видела, как я их тут строю. Зато я видела, как тебя чуть здесь не убили. Да. Миллион почти наш. Они через несколько дней вообще сбегут отсюда. Первым с таким поведением отсюда сбежишь ты. Мамулечка, а если ко мне применят физическую силу, ты же их засудишь? Значит так, слушай сюда. Изволь, пожалуйста, в меру своих способностей вести себя по-человечески и помириться с ними. Ты точно ты говоришь, или они тебя подкупили? Рано еще от родственников избавляться, если ты здесь один останешься.
Эти крестьяне тебя так размажут, что я не спасу. А как же миллион? А мы их на фотофинише обойдем. А сейчас главное — мир, любовь и согласие. Садись. Это хорошо, тетя, что вам по должности пистолет не положен. Ну что ты, ну... Ну как я могу? Это родного племянника. Слышь, бро, может, мы тебе из дружка собаку-поводыря сделаем? А ты иди сюда, я тебя из тебя поводыря сделаю! Коля, Коля. Коля, спокойно. Дима, чуешь, Дим, а можно я до Тернополя за рулем поеду? Дим, ну ты ж мне недавно обещал. М? Ну, добре. Тоді на лоці не катаємось. Добре. Так, вижимай щеплення. Дім, перша передача. Я ж знаю, ти мене вчив. Дай ню. Ой, господи. Поїхали вже. Слава Ісу, паночі! Слава навіки Богу! Куди йдете? До Тернополя йду. Книжок треба нових прикупити. Це ж треба. Нам якраз по дорозі. А, так. Тільки жалко, що ми повз книжкове не будемо проїжджати. Як це не будемо? В торгівельному центрі тих книжок, як зірок на небі. Сідайте. Та не хотів би вам заважати. То чого? Дорога далека і непроста. Якщо священник в машині, то нічого не станеться. Тому то й справа, що нічого не станеться. Ти щось казала? А, кажу, зараз автобус буде їхати, там багато людей. А паночі з Божою поміщю допоможе людям добратися. А у нас, якщо що, є іконка в машині. То їдете? Ну, хіба що за кермом. Ну, це ще краще. Добре. Діма. Я тебе на лодці покатаю. Правда? Тоді я музичку включу. Паночі, сідайте. Так. Право, право. Ну, з ручника зніміть. Паночі, включайте третю! Так, ну що, господа, рішили, що взяти? Взять? Я думала, ми вместе скинемся. Ну, во-первых, я джентльмен. Во-вторых, у Коли и так денег нет. Вот. А в-третьих, ну, это мой великодушный подарок. Вот это да. Я вот думаю, крысу себе завести. Она так положительно на тебя влияет. Коль, вот поверь, с сегодняшнего дня все будет по-другому. Хорошо. Ладно, тогда возьми нам конфеты и бутылку вина. И вина. Конечно. Конечно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Очередь. Может, мы завтра, с утра? Не, какой с утра? Ты не откладывай на завтра то, что можно выпить сегодня. Вы пока очередь занимайте, а я по наработанной схемке. Я только спросить, ребят. А бы типы все перекосило? Де посколейки полетів? До Святого Петра? Так до смерти теперь ты будешь? Ах ты, пахоре французский! Фу! Да я понял. Мы за вами будем. Діма, як тобі? Ну, дуже класні джинси, але дорогі. Діма, які джинси? Я у платі. Що? А, ну, дуже гарне платі, беремо. А може у тебе червоне? Сніжан, тобі в усьому гарно. Так чому краще? Ну, я не знаю, запитай святого отця, він у нас не заангажований критик. Тематичного нічого не було, купив кілька по акції. Треба з чимось молодь на заняттях заохочувати. А ви прийдете? А у нас є вибір? Ну, ці заняття в першу чергу для вас. А якщо раптом це проти вашої волі, то приходити не треба. А, то можна не йти? Ну, не хотілося б йти проти того, що ви проти. Можу сказати тільки одне, буде дуже цікаво. Ну, подивимось.
тобі це? Святий отець, вам подобається? Бачите, як Сніжана ретельно готується до ваших занять? Це вам не книжки обирати. Ви знаєте, мені байдуже, в чому ви прийдете. Головне, щоб ви прийшли. А взагалі дуже гарно. Так що беремо це? Та ні, давай попередньо. Переодягайся. Давайте ці джинси і те плаття. Дякую. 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 Наступний. Нормально. Давайте, проходите. Гостям можно без очереди. Да? Да, да, да. Все нормально, нормально. Горбуз разрешил. Все. Извините. Нам разрешили. Что надо? Куля, это нам надо. Нам потрібне пристойное вино. А, это яке біле, червоне? Нам такое, которое не стыдно подарить уважаемым людям. Які у вас претензії до наших він? Чи ви його до самого президента збираєтесь нести? Ну, скорее, первой леди понесем. Вот. А да. Президент будет самогон хлыстать. Или что там ваш голова употребляет? Мурло. А чего вы ругаетесь? Мы же пришли нормально с вами. Напив сухе, во. Чекайте, а что ему, хабаря збираєтесь нести? Нет нас. Люди, чули ви? Хабаря. Пригласили на ужин нас, мы вот идем в гости. Что? Скільки з нас? 120, тоже зі скидкою. Тетяні особисто від мене передай. Прошу. Угу. Дякую. Да. Так і то є. Спокійно, спокійно, спокійно. Ага, зараз. Ні-ні-ні. Дякую. Наступний. Тут Галя, дай йому відблок той по акції. Якщо ти зібралася від мене йти, то знай, я тобі хату не залишу. Я буду судитися. Не дочекаєшся. А речі це я тобі зібрала. Щоб ти Катрусю провідав в селі. Угу. Напрочуд дурна баба. І ще одне слово. І ти будеш судитися за нанесення тобі тяжких тілесних травм. Та ні, ну слухай, ну я просто хотів сказати. Ти що, хочеш все діло завалити? Ти що, все хочеш зіпсувати? Зараз Катруся на мене ображена. І це добре. Ні, це погано. Але зараз це добре. І поки ми з нею не помиримося, вона ж до Львова ні ногою. Хоч би раз ти подумав про дочку. Це йому грошей мало. А я хіба не думаю? Та я зранку до вечора думаю. Я навіть коли сплю, весь час думаю про своє... І про дочки майбутнє. І після цього я поганий батько. О! Накаркала! Катруся, мабуть, сама вже вирішила приїхати. Я сам відкрив. О, тебе ще тут бракувало. Доброго вечора, Наталя Андріївна. Доброго вечора. Катя цілий день не бере трубку. Напевно, просто неправильно мене зрозуміла. Жінкам вчинки іноді говорять більше, ніж слова. Тому я завтра зранку поїду і помирюсь з нею. Так, ви двоє. Не чіпайте моєї доньки. Їй потрібен зараз спокій. І там, в селі, вона його знайде. А я бачу, ви в пріоритетах мільйон ставите вище, ніж щастя власної дочки, так? А тебе мільйон, значить, зовсім не цікавить. Не цікавить? Ні на капель. Ні. Ні на йоту. Ні на євроцентика. Я люблю Катю, а не її гроші. І не за які скарби світу я не продам ті хвилини щастя, які вона мені дарує. Як каже одна кубіта на базарі, про долар по 8 гривень. Не вірю. Наталя Андріївна правильно каже. Я завтра поїду і зроблю їй пропозицію. І якщо вона не захоче залишатися у селі, так тому і бути. Ти нікуди не поїдеш. Я тобі забороняю. Ну і як ви мене зупините? А я сам туди поїду. Провідати дочку
і завадити твоїм меркантильним планам – це мій святий обов'язок. Ну, добре. Побачимо, хто швидше. Мій Вольво чи рейсовий пазік?